Привіт всім! Ми знову з вами. І це All About Wall Coverings. Ми розглядатимемо ще одну неймовірну колекцію шпалер зі світу інтер'єрів. Приєднуйтесь! Бренд Texam з величезним задоволенням продемонструє вам одну з шпалерних книг цього дуже крутого міжнародного бренду шпалер преміум сегменту. Поясню вам один нюанс з виробництва. Лише вдумайтесь, на початку створення абсолютно кожної колекції спершу команда дизайнерів детально аналізує світові тренди інтер'єрів та кольорів. Потім аналізує ті чи інші доступні інновації в виробництві шпалер. Аналізує вподобання майбутніх клієнтів. І лише потім, рухаючи в цих так званих рамках, створюється та чи інша колекція та артикул. Рік за роком створюють колекції, ні на мить не зраджуючи своєму стилю, своєму авторському баченню, трендів та вподобань клієнтів. Титанічна робота, яка потім повинна надихати майбутніх спостерігачів, вражати дизайном, палітрою, тонкощами фактур та відтінків, вражати нюансами та незмінною, дуже високого рівня якістю. Адже це преміум сегмент. І відповідні вимоги як клієнтів, так і самого ринку. Це дивовижно. Погляньте на цю глибину кольору. Погляньте на всі ці відтінки, на складність фактур, глибину кольорів. Texam завжди прагне працювати в дуже високому стандарті якості. Шар за шаром наносять фарби, в середньому від 10 до 20 шарів фарби високого стандарту та класу. Ви лише роздивіться цю дуже талановиту роботу. Високого, повторюсь, екостандарту. Навіть звичайно так звана бежева палітра за рахунок того, що наноситься велика кількість шарів фарби, а також вміло поєднуються глянцево-матові фактури, створюють глибину і навіть просто змінюючи температуру освітлення, у вас змінюватиметься і відтінки шпалер на стіні. Роздивіться на цю фактуру. Подивіться. Шкода, що ви не можете це відчути зараз на дотик. Але це неймовірне поєднання водночас і м'якості, яка властива тканин, і прорезиненість. Два відчуття, які не можуть зустрічатися в одному матеріалі. Клас! Який білий колір! Вау, супер просто! Гляньте на цей малюнок, який розкривається під різними кутами світла. Водночас невимушений, спокійний, але завдяки якості матеріалів та фарб він створює неповторну взаємодію з меблями та деталями, які вже є в інтер'єрі. Дуже важлива товщина артикулу. Чим товща шпалерина, тим вищого класу самі шпалери. І це суттєво краще в подальшій експлуатації. А тут вже зовсім інша фактура. Більш гладка на дотик. Але все одно дуже м'яка шпалерина. Поєднання глянцу та матовості, що теж дуже важко виконати при виробництві. Але це додає глибини приміщенню і грі світла та кольорів. Погляньте на цей дизайн. Він дуже крутий, як на мене, для клієнтів, що полюбляють складні та якісні фактури в інтер'єрах. Роздивіться цей малюнок, що відтворює звичні природні лінії. А це поєднання водночас і матової, і глянцевої текстури створюють достатньо нестандартні ефекти. Варіанти стилів інтер'єрів, де можна використати цей дизайн, достатньо велика. І повторюся, це більше 10 шарів екологічно чистої фарби різних тональностей та відтінків, завдяки чому навіть при звичайній зміні температури освітлення в приміщенні у вас змінюються відтінки на стіні і по-іншому розкривається малюнок. Вау, це просто крутя. Роздивіться цю глибину кольору та малюнку. Таке враження, що стіна відсутня. Неймовірно, просто неймовірно. Погляньте.
ці артикули вже йдуть під класифікатором Digital Print. По суті, звичний фотодрук. Але в Україні, як правило, використовуються бюджетні аналоги, як виробничих потужностей, так і самих фарб та пігментів. І достатньо бюджетні, дешеві основи, на яких друкується той чи інший графічний дизайн. Тому при виклейці в приміщенні ви отримуєте плаский малюнок, який не взаємодіє через рефлекси з приміщенням. А наближаючись до малюнку, втрачається деталізація зображення. У Texan ви можете бачити, як виглядають по-справжньому якісні речі. І погляньте на саму основу з флізеліну і його товщину. На фактурні деталі, дуже приємні на дотик. І все це абсолютно екологічно і відповідає найвищим стандартам якості як країн ЄС, так і США. Гляньте на ці найдрібніші деталі, які на стіні створюють ефект об'єму. Навіть ефект обману, коли важко клієнтові зрозуміти, а що ж саме змонтовано на стіні. Чи це панелі з дерева, чи гіпсу, чи може ліпнина. Настільки пропрацьовано та продумано глибину друку. Важливо також розуміти, що кожен малюнок продумується та обов'язково враховує аналітику загальносвітових трендів інтер'єрів, смаки клієнтів, норми тих чи інших актуальних стилів інтер'єрів. І при тому це авторський стиль та унікальна робота, яку неможливо знайти в інших виробників. Більшість артикулів закрита на собі, в тому розумінні, що початок відповідає кінцю малюнку. І завдяки цьому можна декількома принтами виклеювати по периметру приміщення, і клієнт навряд чи здогадається, що на стіні одне за одним виклеєне одне й те ж саме панно. Неймовірно дивовижна титанічна робота. Вау! Просто надихаюче. Підписуйтесь, лайкайте, поширюйте, будьте з нами, бо в нас цікава інформація з вуст виробників.